Навесні у Дубовому гаю на світ з'явилося шестеро пташенят-лебедів. Півтора місяці лебідка висиджувала яйця, та три тижні тому нарешті вилупилися її пернаті дитинчата виду шипунів. Всі вони сірого кольору. Запоріжці вважають, народження пташенят пророкує перемогу та мир для України. Востаннє лебедята з'являлись на світ ще у 2000 році. Пташенята швидко зростають та вже вміють самостійно виходити на сушу та пірнати під воду. Працівники парку говорять, що після народження лебедят у Дубовому гаю стало більше відвідувачів, адже кожен приходить подивитися на малечу. Окрім них, у водоймі плавають черепахи, жаби, два дорослих лебеді та дорослі й малі каченята. Працівники парку закликають громадян не смітити на території водойми, не пускати у воду домашніх тварин та не годувати птахів хлібом. На данный момент летом они питаются либо водоросли, либо там, если моллюски найдут, такие мелкие частицы, либо когда выходят на сушу, они едят траву. Очень любят листву от одуванчиков, очень. Это вот говорю всем, кто будет приходить, найдете листик одуванчика, кормите. Зимой зерновые, и либо там капуста, морковка перемолотые. Вот это вот они едят. Там в миску с водой наливаешь, воду наливаешь, смешиваешь капуста, там морковка, немножко зерна, и вот это они там его перемывают и едят.